Я думала, про що мені сьогодні розповісти, не хотіла повторюватись, тому що вже на минулих конференціях багато про що важливо говорила, і всі ці виступи, на щастя, збираються в ЕКМІР, і можна подивитися. Я згадала, що 12-го року я тут разом з вами спілкувалася про те, як можна зробити відомими досягнення науковців, чим Україна в цьому сенсі відрізняється, які онлайнові інструменти. Якщо цікаво, будь ласка, подивитися, якщо виникнуть запитання, я буду рада відповісти. 13-го року я розповідала про те, який саме був досвід створення і просування нашого журналу, як це було, що там, ну, тобто, які були успіхи, принаймні. Звичайно, не лише успіхи бувають. Минулого року тут в нас був таке вужче коло людей, і спілкувалися про те, ну, принаймні, я спробувала розповісти про те, як я уявляю елементи, які існують в відкритому доступі, які один на один впливають і чим ми можемо користуватися. І сьогодні думала, про що було б важливо поговорити. Я так думаю, що нам треба всім разом думати над тим, які є ключові гравці в тому, як ми можемо вирішити цю проблему, про яку ми сьогодні говоримо, як зробити так, щоб українські науковці були присутніми в міжнародній науковій спільноті, щоб журнали були присутніми, щоб вони відповідали вимогам до якості цих наукових журналів. І це, на жаль, дуже непросте запитання. У кожного гравця є свої інтереси, своя мотивація. На їх поведінку впливають певні регуляторні норми, стандарти, про які тут говорилося, і інші гравці також впливають. Коли в нас є мета, ми думаємо над тим, які фактори можуть на неї вплинути, які є причинно-наслідкові зв'язки, через які ми можемо просунути наше завдання. Але в цій проблемі, про яку ми думаємо, тут є такі, те, що називають loop pathways, тобто замкнені кола, коли одне впливає на інше, те знову впливає, і це ускладнює процес. Коли ми говоримо про роль журналів, в цьому ми бачимо, що ця роль може впливати на висхідну тенденцію, якщо журнали працюють за міжнародними вимогами, якщо журнали стають центром обговорення найактуальніших наукових питань, тоді через те, що журнал вимагає від науковців писати краще, покращувати свою статтю через рецензування і так далі, ми отримуємо висхідну тенденцію, яку ми бачимо в світі. З іншого боку, якщо журнали навпаки мають стандарти, через які гарні науковці мають налаштовуватися до гірших умов, це визначає несхідну тенденцію. І, на жаль, ми бачимо, що деякі ваківські журнали саме таким чином впливають на те, що відбувається в науковій спільноті в Україні. По декілька слів про ключових гравців. Звичайно, я не скажу про все, скажу щось, що вважаю найважливішим. Буду рада відповісти на ваші запитання, якщо вони виникнуть. Перш за все, автори, науковці. В чому полягає їх інтерес, як вони можуть
впливати на вирішення проблеми. Звичайно, всі, ми всі поводимось так, як від нас вимагає обстановка, так? Тобто те, що навколо нас, які є правила гри. Тому ми під впливом, ну, хто, для когось важливіше ті вимоги, які існують в світі. Хтось хоче належати до міжнародної наукової спільноти, і якщо є референтна група там, то ці люди хочуть спублікуватися. Звичайно, для всіх це амбіційні завдання, яких люди хочуть досягти. Але якщо у авторів не вистачає багато чого, що ми всі з вами відчуваємо, і є якісь прості вимоги заплатити там 300, 400, 500 гривень і отримати публікацію, яка є достатньою для там атестації, включення в список, в дисертації, ще десь, звичайно, це визначає поведінку. Так, і воно буде так працювати. Взаємодія журнала і науковця. Звичайно, кожен журнал хоче залучити до себе найкращого автора. Але якщо журнал тут, і він ще не потрапив до баз журналів, і можете мені показати час, щоб я не орієнтувалася, добре? А автор вже вміє писати для міжнародних наукових журналів, в нього всього достатньо, в нього є гроші на дослідження, в нього є навички, напевно, він буде втрачений для українських журналів. Так? Це ми теж маємо враховувати. Ну, тут ще багато про що можна говорити, про авторів. Далі, журнали. Яка мета в журнала? Яка мотивація? Чого хоче журнал? Ну, в мене так склалося, що за відсутністю будь-яких ресурсів, крім, можливо, ресурсів, які надає наукова періодика України, за що я дуже-дуже вдячна. В іншому сенсі в нас немає ресурсів. Так? І я і редактор, і видавець в одному обличчі, але якщо це різні люди, в них є різна мотивація. Якщо редактор, ну, зазвичай зацікавлений в тому, щоб підвищувати якість того, що буде публікуватися, у видавця можуть бути інші інтереси. І тут багато залежить від того, яка фінансова модель існування журналу. В цьому сенсі, коли ми говоримо про те, що все більше журналів стають open access, і якщо вони хочуть, щоб автори сплачували за публікацію, це впливає на якість. Тобто, коли я, як автор, розглядаю журнали, в які я можу подати статті, для мене важливо, чи треба платити гроші. Якщо в мене немає грошей на публікацію, напевно, я буду намагатись подавати статтю туди, де не треба платити за публікацію. Там з'являється величезна черга з таких самих науковців, у яких немає грошей. Тобто конкуренція за публікацію в безкоштовних журналах, вона збільшується. Якщо, навпаки, якийсь журнал отримує гроші від авторів за публікацію, журнал зацікавлений хоч якось отримувати гроші. Так? І їм треба, щоб хтось публікувався і платив. І, на жаль, ми бачимо, що в середньому якість публікацій в журналах відкритого доступу часто буває нижчою. Це є проблема. Ну, звичайно, якщо на якість статей впливає передплатник, наприклад, це якась професійна асоціація, яка хоче отримувати журнал з гарним змістом, то
редакція журналу буде намагатися публікувати кращі статті. Навпаки, якщо якість залежить від автора, який хоче, щоб його стаття була прийнята в будь-якому разі, то це знищує якість публікації. Редактор, як редактор може впливати? Знову ж таки, який це редактор? Це технічний редактор, який дивиться на якість посилання, як обговорювалось в одній з доповідей, чи це редактор, який зацікавлений дивитися на зміст, про що це. Так не буду заглиблюватися, якщо треба, поговоримо потім. Рецензенти. Дуже цікавий гравець. Які нам потрібні рецензенти? Якщо в нас україномовні статті, то ми можемо запросити лише україномовних рецензентів, так? Але якщо ми хочемо, щоб публікації були міжнародного рівня, нам потрібні рецензенти, які розуміють, як в міжнародних журналах має виглядати така стаття. Бачите протиріччя, так? Тобто, якщо ми хочемо вийти на міжнародний рівень, нам потрібні статті на англійською мовою і рецензенти англомовні. У мене було багато таких ситуацій, коли просто немає в Україні жодної людини, яка готова кваліфіковано прорецензувати певну статтю. Ну, наприклад, Optimal Scaling. Три автори, три людини, у яких є опубліковані статті з цієї тематики, там хтось з Іспанії, хтось десь, хтось відмовляється. От одна людина з Іспанії прорецензувала таку статтю. Тобто воно має бути справді міжнародним, і ми маємо виходити на спільну мову. З рецензентами працювати непросто. Щоб отримати два рецензенти, я зазвичай надсилаю 10 запрошень. Якщо надіслати 10 запрошень, половина з них щось відповість, дві людини, можливо, все. Так, далі, трохи перетинається з цієї групи. Редакційна колегія. Ми тут обговорювали, що це дуже-дуже важливий гравець. Якщо ми знаходимо гарну редакційну колегію, ми можемо вивести журнал за там 3-4 роки на Impact Factor. Якщо в нас немає гарної редакційної колегії, це не працює. Далі, бази наукових журналів. Саме те, що впливає на якість журналів, найсуттєвіше. І різні реєстраційні органи. Не лише Web of Science, не лише Scopus, також агенція, яка видає ISSN. Вона вже висуває вимоги. Ви не можете отримати ISSN, поки у вас немає матеріалів на перший номер журналу. Тобто це вже має бути щось живе, так? Щоб ви могли отримати цей номер, без якого нічого далі не може бути з журналом. І, звичайно, інституції і регуляторні органи всередині країни дуже суттєво можуть впливати на цей процес. Ну, наприклад, якщо інституція підтримує тих науковців, які готові і можуть писати в міжнародні журнали, якщо інституція може сплачувати той внесок, який очікує журнал, звичайно, у цих науковців буде в декілька разів більше публікацій. Так? Ну, тобто це таке. Знову ж таки, регуляція, стандарти. Що ми заохочуємо? Які умови створюються в результаті цієї діяльності з боку університетів і національних органів? Ну, це коротенько те, про що я хотіла сказати. Якщо є запитання,